працівники вищих навчальних закладів з більярду «Триборство», кубок Тарновецького. Дозвольте представити, значить, сказати, що в нас є 29 учасників з 15 ВНЗ, 8 регіонів, 9 міст України. Тепер дозвольте представити гостей та оргкомітету. Вітковський Богдан Іванович, начальник управління молоді та спорту Чернівецької обласної державної адміністрації. Макаренко Дмитро Васильович, начальник управління фізкультури і спорту міської ради. Жукотинський Корнелій Костянтинович, начальник обласного відділення Комітету фізкультури, молоді та спорту України. Також господарі Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича представляють Ківерник Олександр Вікторович, голова спортклубу. Паланюк Тарас Васильович, завідуючий кафедрою фізичного виховання. Та Заячук Мирослав Дмитрович, доктор фізичних наук. Далі, серед у нас рідко такі є змагання, де учасники і одночасно є президіум і оргкомітет. Представляю Шульгу Володимира Петровича, проректора Національного авіаційного університету. Далі Сінякевич Олександр Істафійович, керівник відокремленого підрозділу, керівник у Кіровоградській області. На жаль, десь під, я не знаю, підходить Мартинюк Ігор Олександрович, керівник підрозділу, він тут не може знайти цей більярдний клуб, суддя міжнародної категорії, він тут буде керувати змаганнями. Підійде, я його представлю, бо він ще й учасник. Далі Дорош Володимир Ілліч, більярдний клуб «Вірус». Анциперов Микола Арсенович, більярдний клуб «Карамболь». Ну і головні наші господарі кубку – це Тарновецький Василь Миколайович, батько та перший тренер чемпіона. Ну і ми зібралися завдяки цій людині, Тарновецький Ярослав Васильович, доразовий чемпіон світу, багаторазовий переможець міжнародних турнірів, п'ятиразовий чемпіон України з більярду, заслужений майстер спорту України. Вступне слово прошу виголосити Вітовський Богдан Іванович. Доброго всім дня, шановні учасники змагань. Від голови обласної державної адміністрації Фещука Олександра Георгійовича прийміть нас щиріші вітання з нагоди відкриття чемпіонату України серед науково-педагогічних працівників з більярду. Щастя вам всім, здоров'я, спортивних успіхів, удачі і нехай переможе найсильніший. Дякую. Від міста Макаренко Дмитро Васильович. Дякую. Доброго дня, шановні учасники змагань, доброго дня всім присутнім. Насамперед, дозвольте мені від імені Чернівецького міського голови Олексія Павловича Каспрука від себе особисто привітати вас із відкриттям сьогоднішніх змагань. Вважаю, що це є спортивне свято сьогодні для міста. Також хочу подякувати всім, хто долучився до організації цих змагань, особливо Ярославу Васильовичу Терновецькому, де і називається змагання Кубок Терновецького. Всім бажаю продемонструвати гарну гру, показати всю свою майстерність і, звичайно, нехай переможемо на сильніше. Також дозвольте мені від імені Чернівецького міського голови вручити грамоту Чернівецького міського голови Терновецькому Ярославу Васильовичу за вагомий особистий внесок в розвиток більярду в місті Чернівцях та високий професіоналізм. Наші змагання завершають сезон, це п'яті змагання, у нас п'ять таких турнірів. Я хочу сказати, що початок сезону у нас відбудеться в Києві, де я прошу всіх і гостів, і учасників залучитися до того, щоб спортсмени змогли прийняти участь в лютому з 13 по 20 буде фестиваль більярду у Києві. В авіаторі, в Національному авіаційному університеті. І перші наші змагання Кубок України будуть 31
березня серед науково-педагогічних працівників, також ми починаємо в Києві в авіаторі. Тому я хочу дати слово Шульгі Володимиру Петровичу. Шановні друзі, дуже приємно вітати всіх. Нам дуже приємно і мені особисто бути тут сьогодні в гостях, тому що ми знаємо, наскільки складно організовувати турніри. І, наприклад, сьогодні, коли ми просто відпочиваємо, нам втричі приємніше. І тому я хочу подякувати організаторам, подякувати нашим колегам з клубів «Карамболь» і «Вірус». І подякувати Ярославу, подякувати всім, хто причетний. Окрема подяка. Я думаю, ми аплодисментами відзначимо Безнасюка Олександра Олексійовича. Попрошу. Тому що ми всі знаємо, що він доклав багато зусиль, щоб саме цей чемпіонат відбувався і він буде відбуватися. Звичайно, я запрошую всіх в наш клуб «Авіатор», але сьогодні ми тут, в Чернівцях, і я всім дуже-дуже дякую, всім ні пуха, ні пера. Ну і слово запрошується Тарновецький Ярослав. Шановні учасники змагань, радий вас вітати на гостинній чернівецькій землі. Надмінно ці змагання стануть знаменною подією в спортивному житті України. Бажаю всім учасникам змагань гарної гри, чудового настрою і нехай переможе найкраще. І в останнє я хочу вже, Володимир Петрович сказав, подякувати всім тим, які дійсно приклали багато зусиль до організації цих змагань. Тому ще раз Дорош Володимир Ілліч, подякуємо білярний клуб «Вірус», Анциперов Микола Арсенович, білярний клуб «Карамболь». Далі Захарчук Віктор Миколайович, агрофірма «Шепенецька земля». Ви бачите от в куточку Путильська молочарня, де представляє і Карабка Володимир Васильович. Далі Мороз Володимир Васильович, будівельна компанія «Черниці Житлобуд». Також нам приємно, що з нами також їздить наш спонсор Чорномиз Віталій Дмитрович, це клініка штучної печінки доктора Чорномиза, який допомагає нам вже вдруге відпочивати. Ще хочу подякувати готельному комплексу «Орлине гніздо», які нам дали можливість знижки до 50% відпочити, а також тут містечку Чернівецького національного університету, які також приютили частину нашої делегації. От ще в кінці хочу передати привіт від президента Федерації Більярду України, от, і передати подяки. Це Заячук Мирослав Дмитрович. А також нашим господарям Тарновецький Василь Миколаєв. І Тарновецький Ярослав Васильович. Ну, і я хочу об'явити наші змагання відкритими. Ні, так вони знають.
Ні, зараз. Можна просто працювати. Штучна печінка всім просто. Всі задоволені. Ми тренувалися вчора. Так, всі в другому місці. Потім, так. Ну ще поки початок буде, я хочу сказати про призи, які ви бачите. Це два кубка, які один подарований, а другий в 13-му році він належить, зрозуміло, хазяїну цього виграшого кубка. Але ми, бачите, зробили такі стенди, на яких будуть відраховуватися переможці, бо три роки ми розіграли в університеті, а той кубок зараз перейшов вже в розділ чемпіонату України. Медалі такі гарні з його портретами, відповідно, кубка індивідуального і командного. Крім того, ще не сказав чемпіон, що ви бачите, лежить кій фірми АС. Фірми АС. Буде розіти за перші. Да, переможець отримує кій чемпіона. Це буде досить високого рівня. Змагання бігається відкрити. Чекає приємна церемонія представлення гравців і вручення призів від Тарновецьких. Можете показати, щоб побачили, В'ячеслав, що це таке? Це футболка. От, футболка з портретом чемпіона, пам'ятна, яку підготували. Я зараз буду представляти коротко, щоб знали, хто в нас участвує. Я думаю, от, будь ласка. Так, можна, да? Значить, і я заодно буду говорити, представляючи, хто буде змагатися в якому клубі. Щоб ви запам'ятали, а потім я вже по суті змагань також розповім. Все? Починаємо церемонію. Ну, починаємо з першого номера. Кращий гравець 2016 року, дворазовий чемпіон України серед вищих навчальних закладів, призер чемпіонатів, пасічник Павло Олександрович. Перший номер буде у вірусі. А, я вибачаюсь. Київський національний університет будівництва архітектури. Другий номер. Гавриленко Роман Ігорович, Київський національний університет. Карамполів. Чемпіон динаміки, призер з вільної піраміди і дворазовий призер в команді. Третій – Лящук Ростислав Петрович.
це наша легенда, чемпіон комбінований, призер динаміки, винтовий майстер спорту з гімнастики, заслужений працівник фізичної культури спорту, суддя міжнародної категорії з гімнастики. І ще він підготував майстра спорту з більярду вже, і його вихованка, учасниця чемпіонату світу з снукеру і призер чемпіонату України. Прийду по порядку, четвертий номер Безнасюк Олександр. Я також був призером світу комбінованої і... багаторазовий чемпіон. Чемпіон світу з преферансом. Я вже сказали, тому я хотів заховати, а за інтелектуальну гру і буде подарунок від чемпіона світу книжка в кінці два. Далі Сіров, п'ятий номер, Сіров Микола Іванович. Він постійно був коло призерів, але завдяки йому команда Полтавського національно-технічного університету срібний бронзовий призер чемпіонату України. Далі Ворона Віталій Васильович представляє, у нас є можливість в залі по двох Київський національний університет військово-дипломатичної академії. Він чемпіон в команді, а також чемпіон по білій виграв от недавно в Полтаві. Далі Дудник Іван Миколайович. Багаторазовий призер команді, лідер команди національного університету. І колись, як говорили, гроза авторитетів, а він у нас гроза лідерів. В Полтаві переміг бронзового призера, програв срібному чемпіону тільки на останній миті. Так що... думав, що вони чемпіони. Далі, Шульга Володимир Петрович, національний університет, призер в команді багаторазовий. Слідуючий, Небожинський Віталій Миколаївич, він з Дубної, і він зараз 10:30 прибуває, він зразу піде в вірус, тому я передам йому. Можна? Василь, просто я йому передам в вірусі. Щоб зразу. Він такого невеличкого росту. Середньо. Щоб не перепутати. Щоб ви не перепутали. Так, я не перепутав. Далі. Слідуючий Білосевич Іван Анатолійович. Чемпіон в команді Кременецька обласна гуманітарна педагогічна академія. Місто Кременець. Добровольський Петро Павлович, призер комбінованої піраміді, декан, тут в нього назва дуже складна, зараз прочитаю. Київський державний інститут декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука, декан, виховав багатьох своїх підлеглих. Міхно Олексій Григорович, Київський національний університет, призер команді «Комбінований піраміт». Майстер Андрій Васильович, національний університет, багаторазовий призер в команді. Чорномис Віталій Дмитрович, ми вже за нього говорили. Заслужений лікар України. І він тільки перший раз приймав участь. Мені пощастило обіграти його, він не став призером, але він зміг в білій стати призером, медаль таки відвіз тої першої участі. Бобир Роман Юрійович. Чемпіон команді, як ви бачите, ми розігрували три рази, це один із переможців Кубка Ярослава Тарновецького, який він вручав йому в 2015 році. Ботнар Михайло Михайлович. Кременецька академія. Я хочу сказати, що є плани. Він закінчив по професії, він професіональний тренер.
буде, є ідея, що відкрити школу в Кременці Академії Тарновецького. Черменський Андрій Васильович, Полтавський національно-технічний університет, прибув на допомогу допомагати Сірову побувати медалі. Я вибачаюсь, взяв після Сірова Вороду, а Сінякевича Олександра Євстафійовича пропустив, тому він зрозуміло, я його не можу пропустити, це людина дуже знаменита, він за два змагання вже серебряний і бронзовий призер, унікальний тренер, він виховав у чемпіона світу, срібного призера чемпіонату світу. І його вихованці в цьому році, в розряді до юніорів, до 18 років, ви розумієте, не один, а всі троє зайняли, стали чемпіонами України. Це феноменально і дійсно головний тренер збірної команди України. Далі, якраз побачив, знайшов місце клубу, Мартинюк Ігор Олександрович, от, він суддя міжнародних категорій, я вже представляв, він буде керувати в цьому клубі в карамболі змаганнями. Григорак Артем Григорович, військово-дипломатична академія. Лазарєв Дмитро Миколаївич, Полтавський національно-технічний університет. Ястребський Олександр Арестович. Чемпіон команди. Я хочу сказати, що я вже визивав, забув сказати, Білосевич Ястребський, вони є учасниками АТО. Це викладач, який був командиром батареї в бою. Відстоював так, вся Україна. Далі, Крушановський Сергій Іванович, Національна академія при президенті України. Державне управління при президенті України. Далі, ще не під'їхав Уліч Віктор Леонідович, Київський національний університет, я теж йому передам. От. І тепер господарі змагань, я представляю прекурат Олександр Олегович, курка Іван Васильович, ківерник Олександр Вікторович, і Палагнюк Тарас Васильович. Всіх змагань перечислив. А тепер я хочу зразу сказати, бо так спочатку почав, а потім, значить, в вірусі змагаються пасічник, в нього перший тур, лідер, він без гри проходить. На першому столі грають Боднар Бобир, на другому Небожинський Крушановський, на третьому Курка Дудник, потім Сіров Уліч, Лазарєв Добровольський, Міхно Григорак, Палагнюк Пізносюк. В клубі Карамболь Лящук і Гавриленко як лідери без гри. От, і на першому столі Мартинюк Майснер, на другому Білосевич Прикурат, на третьому Сінякевич Ківерник. А далі потім суддя міжнародної категорії Мартинюк буде продовжувати. Ми будемо на зв'язку в процесі. Всім дякую всім за увагу. Зараз, ще. Я вибачаюсь, значить, вас хоче привітати співак, шоумен Микола Задорог. Улічу,
Thank you.